Він мені сказав, Господь, дай ми, які до нього прийшли. Дбайте не про їжу, яка проминає, а про їжу, яка залишається на вічне життя, яку вам дасть Син Чоловічий, бо Його Отець, Бог, нас наманував. Вони ж мовили до Нього, що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм, ділом Божим вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали, який знак робиш, щоб ми побачили і вірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині манну, як написано, дав їм їсти хліб із неба. Ісус сказав їм, істину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба, бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя для світу.